Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Ставте лайки, бо як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей побачать і почують важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку керівник центру громадської аналітики Вежа Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Давайте почнемо з візиту Еммануеля Макрона і Урсули фон дер Ляєн до китайського лідера Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін за підсумками цієї зустрічі заявив, що застосування ядерної зброї є неприпустимим, зокрема, і у війні в Україні. Але всі решта його заяв були, ну, не сказати, щоб навіть нейтральними. Та? Вони виглядали як нейтральними, але Україні від цього користі немає. То чи можемо ми вважати, що Еммануель Макрон, ну, досягнув чогось цим візитом? Ну, поки що говорити про якісь проміжні навіть підсумки зарано, але треба, як на мене, розуміти риторику взагалі цього візиту і риторику Макрона. Я вчора читав, скажімо так, витримки із повідомлень журналістів кількох різних видань, ну, зокрема CNN, Politico і інших, які писали про цей візит. І, ну, журналісти по-різному пишуть. Хто як бачить цю всю історію? Звісно, на Росії взагалі по-іншому пишуть, мовляв, цей візит провальний, нічого там не досягнули. Але, звісно, є кілька пікантних моментів. Я б звернув би увагу на саме той нюанс, що Макрон говорив під час брифінгу підсумкового із Сі двічі вдовше, ніж Сі, і він фактично червоною лінією провів там питання України. Ці всі переговори і візит Макрона до Китаю, вони пройшли через українське питання. Бо мета, яку саме собі ставить Китай, навіть не Макрон, а Китай від цих візитів, бо попередній був візит ще минулої осені Шольца, пізніше приїжджали представники Іспанії. Ну, Іспанія, я скажу так, окей, приїхали, але така справа. Тому що Іспанія не відіграє таку роль потужну, як Макрон, наприклад, із Францією в Європейському Союзі, на європейському континенті. Зараз ми очікуємо візит ще Бореля, Урсула фон дер Ляєн приїхала. Ну, тобто перелік такий потужний. Треба поводитися з цим. І тут таке запитання, чому це вони туди їздять? Я не думаю, що вони приїхали попити китайського чаю, так, і всі. Бо абсолютно очевидно, що сьогодні Китай ставить за мету зближення з Європейським Союзом. І саме Сі в своїх переговорах постійно наполягає і говорить про те, що Європейський Союз має стати такою нібито автономією, тобто не бути настільки залежним від Сполучених Штатів Америки, як то в розумінні Китаю сталося в останній рік, минулий рік, коли Європейський Союз за наполегливого дипломування, скажімо так, саме Сполученими Штатами Америки, все-таки, ну, почав більше надавати Україні допомоги військовому, фінансовому плані. Я чому так кажу? Тому що от ми лише отримали зараз співпрацю із Європейським Союзом, питання фінансової підтримки, навіть з тим самим Міжнародним валютним фондом. Це все тривало дуже довго. Той час, коли США давали беззаперечно нам допомогу. Зараз це все питання от центру, це зміщується до ЄС. Але для Китаю дуже важлива співпраця, звісно, з Європейським Союзом і США в торговому плані, розуміючи, що в торговому плані США в них, ну, не зовсім сходяться інтереси, крім ядерного зброї, то для Китаю ЄС це в першу чергу торгово-економічний партнер, другу політичну. Але Макрон чітко сказав, не може бути ніякого і співпраці, якщо триватиме війна. Якщо ви хочете працювати з Європою, де йде війна, ну, то про яку взагалі співпрацю ми можемо говорити. І це, звісно, для Китаю є певною мірою виклик, тому що для нього важливо зрозуміти, що є перспектива такої роботи і співпраці, так, і розширення, і утвердження, і так далі, інвестиції, це все. Тому що Китай експортно орієнтований в плані на Європу дуже потужно, в рази більше навіть, ніж на ту саму Росію. Але є умова, яку чітко сьогодні демонструють і диктують всі очільники Європи. Тому зараз поки що всі зробити якісь конкретні заяви навряд чи зможе. Бо йому треба сказати, окей, я зрозумів, я поїхав до Путіна, або я зараз Путіна буду дотискувати, що він припинив війну проти України. Звісно, такої заяви завтра або сьогодні образу не пролунає. Дочекаємо ще візит Бореля.
Тоді, я думаю, що пройде якийсь певний час, і ми будемо виходити на якісь позиції. Ну, в мене особисто цього сумніву немає, тому що Китай включився в рунок поповнення. Китай включився, Китай демонструє бажання бути отаким миротворцем, але от в даному випадку це такий трошки теж зсув у європейській політики. Впродовж десятиліть вони торгували і з Радянським Союзом, і потім з путінською Росією. І от business as usual, або нічого особистого, тільки бізнес, воно працювало. Зараз уже Еммануель Макрон звертається до Сі Цзіньпіна і каже, що слухайте, гроші не бувають окремо від цінностей. Якщо ви на боці агресора, то ну давайте думати, тому що нам тоді і по грошах не буде про що домовлятися. От цей сув ми можемо фіксувати в сторону цінностей, а не лише грошей? Ви знаєте, то швидше буде в силу обставин. Да? Хотів, але не дуже. І швидше через те, що Китай вимушений буде виступити в ролі миротворця. Бо я все-таки ну, дуже з великою натяжкою говорив би, що Китай миротворець. Ви знаєте, що в нього є таке бажання. В Китаю нема такого бажання бути миротворцем. В Китаю є свій китайський інтерес, який заключається в тому, щоб встановити максимальне домінування на євразійському континенті. Ну, ми розуміємо, що на Європу поширювати свої амбіції йому складно. А що стосується, наприклад, Центральної і Південно-Східної Азії, де, знову ж таки, він стикається зі Сполученими Штатами Америки, з Великобританії, Австралією, так? І про Центральну Азію, то так, він тут може відвертитися. Але, друзі, ну все ж таки, з усією повагою до Союзу АСЕА, який розвивається, я маю на увазі Південно-Східний регіон азійський, все-таки його фінансова потужність не настільки велика, як Європа і США. Тому так, він Китай може торгувати із колишнім Радянським Союзом, нема в цьому питання, але якщо брати, наприклад, торговий оборот наш із Китаєм, там близько 10 мільярдів, так, якщо брати з Росією, ну там до 200 мільярдів, а тепер Європа і США, ну це 1,6 трильйона, тобто ну відразу порядок цифр. Тобто скільки завгодно можна там говорити про те, що Китай домінуючи в на Євразії, ну окей, на азійському, да, азійській частині євразійського континенту, він буде успішним, то успішний в якому плані? Що він буде робити з тим усім, що він буде виробляти в себе? Йому треба ринок збуту однозначно і сировинний ринок. Сировинний ринок більш-менш може забезпечити. Тому в цій частині в силу обставин Китай вимушений буде йти на зустрічні кроки Європейському Союзу, які чітко сьогодні формує питання українське. Це ось така миротворча місія, яку нам треба використати. Це звичайна геополітична шахова партія, в якій ми зараз виступаємо ключовою умовою подальшого розвитку Китаю. Звісно, тут є певні і небезпеки, тому що розвиток Китаю несе в собі загрози. Загрози того, що він з часом може посилитися економічно, в військовому плані, враховуючи ті помилки, які допустила Росія під час війни проти України, він її може врахувати і почати, наприклад, ту саму ж складну для Китаю, мабуть, назвати анексію Тайваню, да, але все-таки домінування над Тайванем, тому що тут ще питання, який Китай переможе в перспективі, демократичний чи диктаторський. Я маю надію, звісно, що демократичний. Тому це ми лише на початку цього шляху, але найголовніше, що треба відзначити, впродовж минулого року ми навіть не обговорювали це. Китай десь був там, він мовчав, він не виступав. Зараз Китай в порядку денному всіх шпальт, на всіх шпальтах газет. Якщо ще минулого року ми постійно говорили Туреччина, але Туреччина не може так впливати на політику на євразійському континенті, як Китай. А Китай може. І сьогодні не випадково всі туди їдуть з вояжами, фактично один за одним. Ну так, це важлива штука. Ще одна деталь цього візиту. От, власне, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона ж теж з візитом у Китаї, вона прямо закликала Сі Цзіньпіня поговорити з Володимиром Зеленським, з президентом України. Далі була заява, що ну цей дзвінок обов'язково відбудеться, просто великий Сі, він трохи зайнятий, і от зараз чи то в нього гроші на телефоні скінчилися, це я зараз жартую, звісно. От оцей, ну, от отакий дипломатичний хід від Урсули фон дер Ляєн. Ну, що це? По-перше, треба розуміти, чому вона полетіла з Макроном, як на мене. Бо я вважаю, що вона полетіла з Макроном. Не вони там сам по собі кожен, а це такий, як на мене, нагляд за Еммануелем, якби він не діяв
в розріз із політикою Європейського Союзу, яка сьогодні чітко формується через українське питання. Тобто формується з необхідністю бачення припинення війни Росії проти України. В цій частині, ну, дійсно, треба просто порівняти Макрона зараз, там, і рік назад на початок широкомасштабного вторгнення. Це два різні Макрони, так само два різні Шольці. Окрім того, можна робити висновок, що боротьба за лідерство в Європі між Німеччиною і Францією, вона є і очевидна, триває і продовжується, але Німеччина набуває, має більші шанси утверджуватися як домінанта, тому що Шольц полетів сам, а до Макрона є певна недовіра. Ну і, звісно, якщо зараз дивитися за тезами, риторику, яка лунає саме від кого в Пекіні, то більше тез від Макрона. Макрон все-таки домінує на тлі Урсули фон дер Ляєн, принаймні для мене. Але Урсула фон дер Ляєн – це, можливо, навіть і чинник НАТО, да, в майбутньому, на чиновник. Чиновник, який займає чисто проукраїнську позицію і просто підсилює, да, в якійсь мірі підсилює Макрона. Питання дзвінка. Воно цікаве. Ми багато, фактично, ну, можемо відзначити для себе перебільшення в певній мірі важливості цієї дії між Україною та Китаєм. Китай, я не випадково кажу, що він рік мовчав, дивився, хто буде тонути і поїде до того місця допомагати втонути остаточно, я маю на увазі зараз Росію. А з переможцями він буде вести, звісно, мову. Але Китай, якщо аналізувати от попередні заяви його, дипломатичні контакти і так далі, особливо на рівні Сі, на очільника, вони відбуваються тоді, коли є певне рішення. На сьогоднішній день рішення як такого в Китаї ще немає, що стосується України. Якщо він телефонує Зеленському або вони говорять, що він нам скаже? У мене запитання. Поговоріть? Ну окей, ну поговорили. І що це для Китаю буде? Нічого. Китай хоче мати результат. Якщо він поїхав до Росії сам, так, ну скажімо так, після, не то, що відразу після призначення його, да, на посаду президента КНР, але все ж таки поїхав. То це означає, що Китай їде для того, щоб одне, друге, третє. Багато питань залишилося за лаштунками. Так само з Україною. Якщо він телефонує Зеленському, він скаже, о, я вас підтримую. Ну, чимало заяв пролунало про те, що вони виступають за збереження суверенітету України. Для них дуже важливо це питання, бо інша заява буде йти в розріз з їхнім тайваньським питанням. Тут Китай чудово це розуміє. Тому він і говорить, так, звичайно, Україна залишається в орбіті інтересів Китаю сьогодні через власну точку зору. І дзвінок цей буде. Питання лише, от я скажу, зателефоную тоді, коли буде якесь рішення. Зараз, як на мене, ведеться активна підготовча робота для того, щоб Китай ухвалив таке рішення, зробив певну дію. Китай також це розуміє. Тому я, ну, не перебільшував би зараз, на даному етапі, важливості цього контакту. Урсула підкреслила, ну, це теж дуже важливо, фон дер Ляєн, що контакт буде. Китай все-таки розуміє необхідність допомогти сьогодні всьому світу цивілізаційному примусити Путіна припинити цю війну. Зрозуміло, давайте перенесемося на європейський континент. Там сталася цікава подія, вона сталася у Празі, значить, всередині березня. Там проходив якийсь мітинг, значить, проти бідності, так він називався. Серед іншого, ті, хто мітингували проти бідності, вимагали припинити постачання зброї Україні, розпочати мирні переговори, ну, тобто риторика вже зрозуміла, деякі намагалися зірвати український прапор. Ще один чоловік там стукав машину з українськими номерами. Ну, і там в натовпі був чоловік, у якого була нашивка, такий патч ЧВК «Вагнер», георгіївська стрічка, російський прапор. Так от, окружний суд Праги на 6 місяців умовно, значить, засудив цього чоловіка і на рік заборонив приїжджати в Прагу. Сам він не в Празі живе, а в іншому регіоні. От, власне, і визнали його винним по статті заперечення, схвалення чи виправдання геноциду. Я думаю, що такі історії, хоч вони відбулися у чеській столиці, треба розбирати. Що ви про це думаєте? Ну, я відверто скажу, від вас почув цю новину, вона мене дуже приємно вразила. Це треба зафіксувати і хочу звернути всіх слухачів увагу на це, тому що це, як на мене, ну, якщо не прецедент, то це серйозно, так. Пише про це журналістка Радіо Свобода, у них же ж центральний офіс зараз, центральна редакція українська, як багато років, знаходиться в Празі, ну, і вона постійно в контексті. Це дуже крута новина, друзі, це просто неймовірно, тому що от таких
типу акцій, да, я їх називаю, коли там примазуються росіяни до них і фактично підривають авторитет відповідного громадського спротиву або громадської там демонстрування громадської думки з того чи іншого питання і намагаються фактично викривити відношення Європейського Союзу, країн Європейського Союзу цивілізаційної до війни в Україні, це дуже показово. Це дуже показово, про це треба говорити. Я вам принагідно дякую, що ви це озвучуєте. Що це означає, як на мене? Це початок серйозної предметної дискусії, не просто дискусії, а і ухвалення рішень, які означають, що толерування російської агресії неприпустимо будь-де. Більше того, якщо тут питання йде про, ну, навіть геноцид, воно звучить це слово. Ну, так, це визнано, повинні... так. Заперечення, схвалення або виправдання геноциду. Це вирок, і це мене дуже подивувало, ну, і приємно подивувало. Я думаю, що це, мабуть, рішення може бути взяте в судовій практиці інші, тому що я чимало вже читаю заяв про те, що політики різного рівня, дипломати різних країн говорять, що на сьогоднішній день, ну, навіть була публікація одна із на Радіо Свобода, де представник Організації Об'єднаних Націй, якщо не помиляюся, ну, не настільки важливо, але високий чиновник говорить про те, що, ви знаєте, ми не бачимо сьогодні явних ознак того, що Росія вчиняє акти геноциду по відношенню до України. Це абсолютно, ну, не на мене неправильно. Ми повинні говорити, піднімати цю дискусію. Зараз ведеться документування купи злочинів, ну, просто неймовірної кількості, які вчиняють росіяни проти українців, які мають всі ознаки того, що путінський режим діє свідомо на знищення української нації. Ми починали про це говорити з початком широкомасштабного вторгнення. Ми знаємо про те, що деякі проросійські політики, конкретно в Україні, готували навіть розстріляні списки активістів, які публічно виступають, говорять про неприйнятність руського міра в Україні і так далі, тому подібне. Це все зачищалось. На сьогоднішній день, навіть цього тижня, позавчора, Путін, коли він типу вручав вірчі грамоти, це окрема історія, 17 послам, він під час засідання Радбезу Російської Федерації сказав, що треба вчиняти більш жорсткі дії на тимчасово окупованих територіях з вичищення, як воно, так званого нацизма. Це що? Це не акти геноциду, це є акти геноциду. Якщо хтось хоч один там підтримує дії Путіна, він повинен, зрозуміло, має отримувати покарання. Це не можна це поширювати. І те, що сталося сьогодні, це в одній із центральних країн Європи, в Празі, тим паче, де президент відзначився останнім часом не дуже однозначними заявами. Добре, що він почав виправлятися. Це просто супер новина. Я вам дякую ще раз. Слухайте, а тоді, якщо узагальнити трошки, ну дивіться, росіяни були помічені у розхитуванні ситуації в Молдові, і там теж це все було на хвилі того, що, ну, боротьба з бідністю і заклики до уряду, а сплатіть наші комунальні платежі. Мене це дуже тоді подивувало. Всілякі ліві або навпаки ультраправі демонстрації в різних країнах Європи, куди російські або там проросійські люди примазуються і теж використовують просто натовп для того, щоб продемонструвати от свою таку позицію. Скільки у Росії буде вистачати сил, і чи вони навпаки ніколи не будуть економити на такому? А це, друзі, не лише Росія. Я для себе роблю висновки, що це певна тенденційність. Зверніть увагу зараз на історію, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки. Хто такий Трамп, як на мене? Ну, це можна його до лівака віднести геть спокійно, абсолютно. Я, на превелике жаль, можу це відзначити, що в демократичній країні, як США, передовій, є такі течії, які, ну, які означають неадекватність сприйняття ситуації. І, звісно, що це не без проросійського впливу. У Трампа проросійська риторика. Абсолютно, вона очевидна. Його підтримують такі потужні бізнесмени, як Маск, які також мають проросійську риторику. Вони не розуміють і те, що порушення, будь-яке порушення, навіть мінімальне статут Організації Об'єднаних Націй, що тягне за собою порушення суверенітету України, територіальної і так далі, тому подібне. Це означає порушення конструкції світу, який є усталеним останні десятиріччя. Тому тут безумовно це не відбувається без російської руки. Це однозначно так. Але ми мусимо розуміти, що Росія у своїх діях зайшла глибше, вона досягнула більше результатів. Вона зуміла, так, це треба констатувати, з цим треба працювати на ідеологічному рівні, зафіксувати і зацементувати свої досягнення в інших країнах, коли представники інших країн, народності, громадяни інших країн фактично, ну, пропагують ідеологію расизму.
хоча б, якщо ну, говорити, наприклад, до Сполученими Штатами Америки, вона нібито не очевидна, але вона має ну, явно популістичні ноти і врешті-решт не несе нічого корисного для світу. Навіть так, я от не дуже люблю так порівняння, ну там, я не знаю, чи якісь негативні висловлювання на рахунок ліваків. Трампа навряд чи можна зарахувати до саме лівого руху, тому що він якраз проти мігрантів, він такий консерватор, і тим не менше, ну, у нього все одно значна підтримка в Сполучених Штатах, і я думаю, що це треба теж брати до уваги, якщо його заклики до когось заходять, якщо люди справді там можуть штурмувати Капітолій, то це не просто так, і це не те, від чого можна просто відмахнутися. Дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.